після перемоги, так? Чи можливе повернення так цих радянських людей у нас? Так, звісно. Так, звісно, мені взагалі вона здається якоюсь невмирущою, бо тут є така величезна спокуса. Величезна спокуса повернутися знову в той дискурс ясності, тобто в той дискурс, ну я би навіть сказала, відсутності сумління, бо ти не відповідаєш, за тебе відповідає хтось інший, тобто ти береш участь у певних ритуалах, в які ти не віриш. Тобто ти позбуваєшся своєї персональності, ти не персона, ти не особистість, ти не відповідаєш за себе. Оцей внутрішній діалог, котрий відбувається в людині, без нього людина не може говорити як людина, не може говорити політично.